Останнім часом мистецтво квілінгу набуває особливої популярності серед українок, зокрема, і читачок Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Закручені в спіралі тонкі смужки паперу в умілих жіночих руках перетворюються на оригінальні композиції та навіть шедеври. Культурно-мистецька асоціація «Артспокуса» організувала майстер-клас з виготовлення листівок у цій техніці для відвідувачок бібліотеки. Про що квілінг? Про жіночність, філігранність, мереживність, прозорість, затишність. Тому що роботи, які виготовляють майстрині з цього виду мистецтва, вони не перевершені. І недарма колись в Англії розпочинали займатися цим видом мистецтва саме світські дами. Тож сьогодні наші панянки опановують такий королевський вид мистецтва. Для вивчення мистецтва квілінгу потрібний певний час і напрацьовані навички, але кінцевий результат вражає і надихає ентузіазмом. Допомагала учасницям створювати оригінальні мистецькі композиції майстриня Тетяна Веремієнко. Квілінг – це дуже цікавий вид творчості, але не дуже популярний. Хтось знайомий з ним, а хтось і ні. Тому я для цієї групи вибрала таку якусь невеличку листівочку, щоб людям, які не знайомі з цим видом творчості, було простіше і зручніше зрозуміти суть цього виду. Квілінг можна поєднувати із іншими видами паперової творчості, наприклад, із скрапбукінгом. Таке поєднання дозволяє самостійно виготовити прикраси для книг. Квілінг композиції добре поєднується і зі створенням колажів, кажуть організатори заходу. Тож, далі буде. Олександра Долматович, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».